У 2020 році місцеві вибори мають відбутись вже за умови створення об'єднаних громад по всій Україні. На цьому сьогодні наголосив президент Петро Порошенко, зауваживши, що потрібно долати певний хаос в реалізації політики розвитку регіонів. Лідер країни нагадав, що трохи менше місяця тому на Раді регіонального розвитку він поставив завдання розробити плани перспективного розвитку територій на 2019-2021 роки. Їх потрібно обговорити і прийняти на рівні громад. У 2019 році мають бути сформовані всі перспективні плани областей з повним покриттям ОТГ всієї території України. У 2020 році ми повинні прийняти адміністративне рішення про об'єднання громад, які за 4 роки не знайшли ані бажання, ані прагнення, ані сил об'єднатися. Люди не мають страждати, мешканці громад, від ефективності або інших якостей керівника, який перешкоджає створенню громад. Але це станеться відповідно до бажання людей, перспективних планів, затверджених обласними радами. Тим часом глава уряду Володимир Гройсман уточнив, що шляхом укрупнення в Україні має створитись 100 регіонів. Він зауважив, що нині райони є різні за кількістю та за можливостями, тож укрупнення – це абсолютно нормальний і невідворотній шлях. Нині в Україні вже сформовано 874 об'єднані територіальні громади.